такие ребята, которые действительно, которыми братьями называли друг друга, братьями. Потому что на войне, когда друга находишь, это больше брата. Я по сей день по них плачу, понимаешь, и я просто не даю интервью, поэтому, знаешь, вот так, рассказать о себе, что я не люблю о себе рассказать. Я обыкновенный грузин, у которого, знаешь, вот так, просто есть честь, совесть, есть семья, жена украинка, дети мои на Украине родились, я живу, наверное, на Франківщине, и что я могу сказать, что я воюю за мою... За країну моїх дітей, за країну моєї сім'ї, я розділив їхню долю. От, і хочу, щоб мої діти також жили в красивій країні, щоб у них було все в будущем. Так же красиво, як, наприклад, і в Грузії, і в Європі. Я не хочу бачити от це все, от, то, що раніше було. І хочу своїм просто, як чоловічий, маленький такий внесок зробити в цій країні, щоб в будущем мої діти гордилися мною. Знаєте, от так що. І тому я Майдан пройшов от А до Я, до кінця. Той же самий награжден. Ну, це я не рахую. Я не для цього здесь. І взагалі-то, щоб награди отримати, чи ще рясні далі. Знаєте, як-то, коли дають, треба брати, а не убігати, розумієте? От просто... От і... Посчитали люди, щоб я заслужив цього. И наградили Майданом, медалью Майданом, грамоту Майданом. Здесь я служу в батальоне Донбасс с самого начала. Прошел весь путь, то, что прошел в Донбасс. Был ранен в Беловайске. Вот. И до сих пор, по сей день, воюю с батальоном Донбасса. Хотим вот, с моими пацанами, любим то, что все было хорошо. Изменить в этой стране все это... Рубці, от це все, поміняти взагалі всю країну, зовсім і нашу історію. Знаєте, як це було, людям приємно їздити в гості, їздити віддихати, щоб коли до нас приїдуть, розумієте, щоб нами гордилися, щоб от хлопці зробили таку справу, щоб дійсно є на що, куди приїжджати, що подивитися. Тому що в Україні є така культура. Это вообще я дуже поважаю, особенно коли обо всем цьому розмовляю, я все время згадываю мою супругу, тому що вона чисто українка. Дорогой, извини, на 2 секунди. Одну, да. Види, Вольфович, будь ласка. Настоящий каратель со знаком Катя. Нет, я не каратель. Мы не каратели, мы бойцы за свободу Украины. Ми ніколи не будемо рабами і не були рабами, тому що ми хазяїва своїх господарств. Хрестова отвертка і ключик на дітей. В машині. Це довго треба шукати, ви мене не знайдете. Зараз я кого-нибудь... Ну, після Іловайська, коли в августі місяці я був ранений, когда мои друзья, мои братья, меня раньше ранили, 19 августа, и когда меня вывели, в больнице лежали вот, под капельницами, и ранили, контузия была сильная, начали звонить нам мои друзья, мои ребята, мои братья, вот это, что в таком они положении были. Я просто сразу же раненый встал и поехал помогать им и встречать их. Хотя меня на самой передовой не пустили тогда из-за ранения, потому что я не мог даже ходить. И так получилось, что посчитало командование батальона наградить меня этой медалью после Иловайска. Которыми я очень горжусь, и мои друзья так посчитали, нужно, что я заслуживаю всю награду. Ну? Так что я очень люблю украинский народ, очень люблю цю країну. Я всім передаю моїм друзям привіт, хто мене знає, і тим волонтерам особливо, тим волонтерам, які нас допомагають, і з нами, вона про нас дбає, і все время про нас думає, і навіть маленький такий, от коли ми зараз були в Широкино, да, розумієте, і
когда у нас на рахунку немає деньги, вони питають, чим помогти, що робити, навіть телефони попаляють. Розумієте? Це дуже приємно, що коли про нас не забувають і все время щось роблять. І особливо скучаю про свою сім'ю, тому що про моїх дітей. У мене доченька Ангелочка така, що взагалі я не знаю. Вот. Хочу, чтобы вот это все закончилось, и поехать на дом, еще заняться мирным, мирное время, работать, зарабатывать деньги, ездить на мою батьковщину на море. Я живу в прекрасном месте. Всех приглашаю в городе Кабулети возле Батуми. Всех моих друзей, я даю им слово, что всех приглашаю сюда на отдых. Дай Бог, чтобы вот эта война скоро закончилась, чтобы не было денег. А там всех, будет всем божьего счастья. Слава Україні і побитому. А вон їде крас, може, це наше.